сьогодні ми отримали черговий медичний вантаж. Вантаж прибув з Києва. Велика кількість захисних масок, респіраторів, це більше 12 тисяч, а також захисних костюмів, що сьогодні найважливіше. Щодо використання засобів індивідуального захисту, все залежить від костюмів індивідуальних. Якщо це одноразові, їх в середньому вистачає десь від 3 годин до 4 годин. Ми повинні їх міняти. Якщо медична сестра частіше спілкується з хворим, інше, то їй частіше вони міняються, ці комбінезони лікар, в залежності від того, який стан хворого. Є наказ Міністерства охорони здоров'я, де це все чітко прописано, скільки кому потрібно засобів індивідуального захисту. Воно чітко є, і ми це виконуємо в своїй практичній роботі. Кожний день ми інформуємо департамент, адміністрацію щодо засобів індивідуального захисту. І кожен день засоби вони обновлюються і поповнюються. Я ще раз хочу подякувати нашим медикам, які знаходяться на передовій в боротьбі, в цій боротьбі з коронавірусом, і попрохати їх вчасно повідомляти про ті потреби, які необхідні для лікарень зараз, саме зараз. Ви бачите, що ми маємо можливість передавати ці засоби індивідуального захисту. Весь вантаж сьогодні передано обласній інфекційній лікарні. Разом з цим він буде по потребам розподілений далі опорним лікарням, які в даний момент приймають хворих на коронавірус.